Карантин – не проблема. На Буковині, попри жорсткі обмеження, власники ресторанного бізнесу не зупиняють роботу своїх закладів та продовжують активно влаштовувати гучні вечірки, приймаючи сотні гостей. Минулі вихідні теж не обійшлися без масових гулянь. У колі разом з усіма під музику пританцьовував і депутат. Більше у сюжеті моїх колег. 6 березня 2021-го. Буковина у червоній зоні, продовжують діяти жорсткі карантинні обмеження. Та попри це, в одному із ресторанів селища Глибоке вечірка у самому розпалі. Серед гостей, які активно запалюють під інструменти музикантів, можна помітити і депутата від «Єдиної альтернативи» та за сумісництвом начальника виробничого управління місцевого ЖКГ Юрія Сорощука. А ось ці кадри вже з одного ресторану у Чернівцях. У самому центрі міста під час пандемії на території комунального підприємства міста, а саме в парку Шевченка, гучна вечірка в ресторані «Паркова вежа». Куди дивиться директор парку? Юрій Венгренюк, який працює директором парку, каже, вплинути на роботу цього закладу керівництво не може. Це приватний ресторан, вони знаходяться на території парку, але вони нам ніяким чином не підпорядковані. Це тільки можуть правоохоронні органи їх оштрафувати, протокол написати. Ми навіть таких повноважень не маємо. Тому можна тільки розводити руками, скажімо так. Таких вечірок на вихідних на пальцях не злічити, кажуть у Держпродспоживслужбі. Були гучні весілля, гучні вечірки, корпоративи понад 100 осіб на один заклад. І це дуже хвилює. В неділю та в понеділок працювали майже всі заклади громадського харчування. Чому так? Тому що, напевно, маленькі штрафи. Наш штраф – це 425 гривень. Про недотримання карантинних обмежень. І тому, напевно, підприємці та власники ресторанів вирішили працювати. Закривають двері та зашторюють вікна. Саме так ресторатори обходять дотримання протиепідемічних заходів на Буковині, кажуть фахівці. Більшість упитаних нами чернівчан такі гуляння засуджують. Якщо вони не думають про своє здоров'я, про здоров'я оточуючих, то вони собі можуть гуляти, як хочуть. Карантинні обмеження зараз, правильно? Ну, я думаю, що воно не актуально на даний момент. Сам перехворів, сам знаю, тому негативно ставлюся до цього. Не можна, ну треба бути, як кажуть, свідомим. Ну не можна зараз, подивіться, що ви зробили після цих всіх свят. Треба, щоб цей вже коронавірус якось заглушити на корню, потерпіти. Ну що це таке? Це називається неуправління своїми емоціями. Що 2-3 неділі не можна посидіти? До слова, з 1 по 8 березня працівниками Держпродспоживслужби було перевірено близько 1500 об'єктів на дотримання карантинних вимог, з яких понад півсотні порушували їх. Роман Сидор, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.